вигоріло б, можна сказати, наше все поселення. Якби масштаби дуже великі, так як я бачу, десь приблизно гектарів 50 землі вигоріло, і дерева постраждали, бачите самі як. Які потужні сосни, їм вже більше 11 років, вони тут були посаджені, і йолки, і ялинки, і сосни, і все це згоріло, і, мабуть, вони вже і не відновляться.